вітання, тільки прибула в Варшаву з вокзалу, як відразу чую українську музику. Українців багато. Бачу, бачу, я тебе знав, сподів брови зелені, позабудеся ж так. Я прибула на вокзал. Варшава Заходня, і мені треба добиратись ще годину до моєї подружечки. Правильно? Ні, сюди. Сюди, на зупинку. О, твоя врода, то є чиста вода, то є бистрая вода, синій вір. 9 годин на кордоні простояла. Ось, все добре. 9 годин на кордоні, мали приїхати на 9 годин раніше. Таке буває. Метро. Там ще їхати і їхати. Ми не шукаємо легких шляхів, особливо я. Наступна станція, next station, Płock. Прогулянка Варшавою після безсонної доби. Красивий парк з такими скульптурами, з фонтаном. Ми всі гуляємо кожен сам по собі. Анжела в дитячій площадці. Покажу фонтан. Гарний. Це ми прямуємо до старої Варшави, до центру міста. Такий красивий парк, тому що жарко. І всі прохолоджуються. Я ніде не можу прочитати, треба взяти телефон і почитати, що це за скульптури такі. Медицина. Ага, богиня медицини зі змією. Що там ще? І красивий парк з того боку. Зима. Була зима. Кому буде цікаво, то собі набере в гуглі і побачить. А взагалі гарно. Такі рибки. Угу. Це годинник. Сонячний годинник. Ректум. Оксидату. Ага. 13 століття. Показує точну годину. Куди дім падає? Це не видно. Не видно, бо вже сонце зайшло. І таких багато-багато скульптурок. Міа море. Так. Всім гарного настрою. Мені би відіспатися хоча б годинку. Немаю, навіть важко говорити. 9 годин на кордоні, це щось чимось. Планували в 6 ранку вже бути в Варшаві, а ми прибули о 13 дня. Наступного дня. Ой, багато хто їде відпочивати через Польщу. Хто куди їде, туди їде. Тож приїхали відпочивати. І гуляти. Тому відео багато не буде, бо я гуляю, набираюсь вражень. Хочу бачити Варшаву не через об'єктив своєї камери. Щоб менше бачити мене, а бачити красу міста. Місто мільйонник, місто населення складає мільйон 700 населення Варшави. Астрономія. У порівнянні, якщо взяти з Дніпром, то в Дніпрі мільйон. А
А зараз переселенцями набагато більше, я думаю. Напевно, до півтори дотягує точно. Ось, в Києві населення 3,5 мільйона. Ми з Максимом думали, що нам нагадує Варшава. Каже Максим, що йому нагадує Львів. Я би не сказала. Скоріше Краків нагадуватиме Львів. Кому що, треба побувати сюди, щоб мати асоціації. Чала. Так, бажаю приємного настрою. А мені чудової відпустки. Мені така жара, що я мало сплю і багато подорожую всюди. Надіюсь, відісплюся після відпустки. На те воно і час, тому що кожен один день проведений в іншому місці дає більше, ніж роки на одному. Це точно. Всім бажаю приємного літа. Не забувайте вживати вітаміни, клітковину і вітамін С. Набиратись вітамінів в літню пору. Меморіал пам'яті. 43-45 років. Вічний вагон. Варта. Гарно так. Пам'ять за полеглими воїнами. Зміна караулу. Металом підковані. Максим каже, не знімай, бо це згадає волинську різню 43-го року. Якщо правильно трактувати історію, то Україна тут ні при чому. Як вчила історія Радянського Союзу. Прапор Варшави. Прапор Польщі. Я сплю. Так що не чіпляйтесь до моїх слів, що я мотиляю камерою. Я сама любуюся, бо я у Варшаві вперше, хоча тут жила хресна мама моєї мами, сотка Мариля, але так я до неї і не поїхала, вона все мене запрошувала і померла. Мама часто бувала у Варшаві з татом, а нас чомусь не брали. Колись з Польщі возили всілякі товари. Всякі речі, чого у нас ще не було. Але зараз в Україні є все. Все те, що в Польщі, все і в Україні, те, що в Європі, все і в Україні. Щоб зарплати наші українські відповідали. А все є. Так що ми подорожуємо заради, не заради покупок і шопінгів, а заради того, щоб побачити щось, архітектуру, культуру людей, українців тут дофіга. Більше. Сплю. Іде реставрація, відбудови, палац з Саксонським садом, перший публічним парком знову стануть відомим улюбленим місцем зустрічей варшавян і туристів. От. Що станеться з могилою невідомого солдата?
могила невідомого солдата залишиться недоторканою. Завдяки відтворенню цієї колонади Саксонського палацу знову буде наведена первісний його вид. Не буду все зачитувати, от щось таке. Щось таке планується бути. Тут десь є такі дирочки спеціально для того, щоб зазняти, що там всередині. Моя компанія, кажуть, ти не там знімаєш, тут знімай. От фундамент старих мурів. Ось. Десь там писало, за який кошт це все робиться. За кошт держави, мабуть. Або меценатів. Що, просто цегельні всякі ходи. Коли відреставрують, побачимо. То тако старі фотографії. Як ото було, яка то була будівля, показують. Це будуть старатися відновити. О, храми, костели. Ззаді ми бачимо будівлю сталінського. Як то? Сталінському стилі. Оглядова площадка там є. Це подарунок радянської влади совітів Польщі. Якихось, я не пам'ятаю, 50-х роках чи що. Пам'ятник Пілсудському. Здалека виглядає як Йосиф Іссаріонович. А, Йозеф Пілсудський. Відомий варшавський готель «Брістоль». Стара Варшава. І музиканти, дівчата на бандурах, українки, так думаю, що українки виспівають українські пісні. Я мушу дійти до опери, щоб там сфотографуватися. Така. Сьогодні в такому виді, що тільки сфотографуватися. Фестиваль барокової музики «Гендель». 7 вересня. По 8 жовтня, чи що? Ай-яй-яй. Такі всілякі елітні машини в цьому районі. Звучить її. Компанія вже напереді. Міністерство культури і чого з'єдзіства народового. Я польського не знаю, звичайно. Моя мама добре знає. Це музей чи що? Так. Моя прабабуся була полькою. А скажуть, полячкою. Йозеф Понятовський. Президентський дворець. Ух ти, ми не запрошені на куршет. Це перший президент. Так. Гарно. Президентський палац, можна йти на екскурсію. Але ти сюди не підеш.
це, напевно, театр драматичний, як я розумію. Зінаїда Анатолій, Марії Петровна. Це вистава якась буде? Федор і Катерина, що це? Це треба читати по-польськи. Щоб не ковиркати то, що не знаю, хто знає. Рафаїм Даніели. Богатирові. Мого дідуся були польські нагороди і краковське предмістя. Ой, а що це такий красивий, гарний храм? Президентський кортеж їде. Поліція. Мабуть, так і є. Хочу знати, що це таке. Якийсь, напевно, хостел. Бо тут пам'ятник Адаму Міцкевичу, він є і у Львові. Нагадує собор Святого Юра у Львові, архікатедральний колишній Святоюрський собор. Навіть мені здається, що Святоюрський собор трохи більший. Але дуже-дуже схожий. І орган старий, думаю, що діючий. Гарно, мене чекають, я пішла. І пам'ятник Адаму Міцкевичу. Як поляки шанують свою культуру і своїх геніїв. А нам, українцям, все насаджувалося. Чужа культура, а своя нехтувалася і знецінювалася. Тепер все ми відродимо, все положимо. Все буде, як має бути. Як книжка пише, українська нова історія. Мистецтво. Там ручка вичужена, що ти винести. Розумію, що вокалісти не часто співають. Струнники самі абсолютники. Або я глуха. Ой, у мене сьогодні сприйняття реальності. Мене вже не буде. А ти їм покажеш. Коли їдуть поляки. Тато сказав. Татко повідав. Собор і оглядова площа
оглядова вежа. І як ми не заліземо? Я на ратушу у Львові лізла, а тут нижче. Бачиш, там хлопці стоять на горі. Треба туди залізти. Іван Павло ІІ. Стукайте ви. Що ти? Я не вмію читати по-польськи. Не треба. Стукайте вам відчиня, чи що? Просить віддасться. Стукайте і вас відкопають. Поляки готуються до Дня пам'яті. Жертвам Волинської різні, яку совіти, совєтська історія повісила на Україну. Ну ніфіга це не українці зробили, це зробили КГБ, НКВД-сти, тварі, які переодягались в форму із армії Степана Бандери. А все насправді було не там. Так що вся потворена, як і все в Радянському Союзі. Нагадує собор Бернардинів у Львові. Погано видно. Така. Отака. Це ж є орган. Великий. Хтось співає, де це співають? Просто всередині музика. Просто молодість купані помусує. Добре, знаєте, що пропасти. Храм 1440 року. Вежа оглядова. Називається Тарас Відокові. Там написано Тарас Відокові. Це моя родина.